Тернопільські котельні на 99% готові до опалювального сезону. Про це розповів начальник виробничо-технічного відділу Тернопільміськтеплокомуненерго Михайло Горбань. За його словами, подаватимуть тепло в будинки тоді, коли впродовж 3 днів середньодобова температура буде нижчою 8 градусів тепла. Зазвичай, каже Михайло Горбань, опалювальний сезон в Тернополі починають у жовтні. Чоловік розповідає, в разі відсутності газопостачання під час опалювального періоду тепло в школи, садки та медзаклади міста подаватимуть з котелень, які працюють на альтернативних видах палива. Ми співпрацюємо з міжнародною компанією USAID, яка виділила кошти на всю Україну і також на Тернопіль для будівництва перетинок між котельнями. Тобто, щоб в разі чого, допустимо, якщо не буде газу, в нас є котельні, які працюють на диверсифікаційному виді палива, і щоб можна було, допустимо, не заморозити хоча б систему і подати якийсь хоча б теплоносій, якщо не буде газу, то ми будуємо в даний час, є план, щоб збудувати перетинки між котельнями. Вони не впливають на роботу котельні. Навіть якщо, допустимо, зайде вже опалювальний сезон і в нас ще не буде перетинки між котельнями, вони не впливають, бо тому що встановлена запірна арматура завчасно і просто з'єднати дану мережу між собою. Одна з котелень, яка може працювати на альтернативних видах палива, розташована на масиві Сонячний. Керівник цієї котельні Геннадій Наконечний розповідає, зараз котельня працює на газі, якщо ж газу не буде, вона зможе працювати на деревині. Зможемо обігріти лікарське містечко на цій даній території. Палива є достатньо і маємо надію, що буде його достатньо. Так, в резерві приблизно будемо мати на 4-5 діб без довозу, без постачання. При нинішніх цінах з газом, то я думаю, що буде дорожче опалюватися пілетним паливом, чим газом. Газ дешевше ніби виходить, але це не моя така задача, щоб рахувати зиму, а забезпечити людей теплом. За словами начальника виробничо-технічного відділу Тернопільміськтеплокомуненерго Михайла Горбаня, зараз усі 43 котельні Тернополя, які працюють на газі, до опалювального сезону готові. 8 з них можуть працювати на альтернативних видах палива. Тарас Бурак, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопіль.